Вітаю! З вами програма 21 каналу «На часі». За даними медиків, кожна десята людина на Землі має ту чи іншу форму уражень нирок. Захворювання цього органу підступні тим, що тривалий час не дають про себе знати. У результаті нерідко, коли людина звертається до лікарів, недуги вкрай запущені. Отож, як убезпечитися, на що звертати увагу і чи є за що лікувати пацієнтів сьогодні в області, говоримо сьогодні у програмі. Залишайтеся з нами. Про хвороби нирок, їхню підступність, а також вплив тієї величезної кількості медикаментів, які ми щодня приймаємо на цей орган, говоримо сьогодні із заступником головного лікаря Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака, обласним позаштатним нефрологом Василем Стрижаком. Вітаю вас. Вітаю вас. Стрижак Василь Васильович, обласний позаштатний нефролог, заступник головного лікаря Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака з лікувальної роботи. Народився 1968 року на Ужгородщині. Вищу медичну освіту здобув в Ужгородському державному університеті. Трудову діяльність розпочав по закінченні вишу на кафедрі госпітальної терапії Ужгородського державного університету. Пройшов шлях від аспіранта до доцента. З 1994 року виконує обов'язки обласного позаштатного нефролога. З 2002 року призначений заступником головного лікаря Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака з лікувальної роботи. Автор понад 40 статей у наукових виданнях, 12 рекомендацій, низки навчальних посібників. Давайте почнемо з того, все ж таки, які основні функції виконують нирки. Роз'яснимо нашим телеглядачам, для чого вони, чому їх варто берегти. Знаєте, нирки – це такий надзвичайно цікавий орган в організмі людини, відмінною особливістю якого є унікальність функцій при відносній простоті будови. Зазвичай пересічний громадянин сприймає нирку як орган виділення, і доля правди в тому є. Нирки виділяють проміжні кінцеві продукти білкового обміну, але далеко не в цьому їх основне фізіологічне призначення. Нирки в першу чергу унікальний регуляторний орган. Можна перераховувати багато тих складових фізіологічних процесів, які нирки регулюють. Це і мінералізація кісток, це і кислотно-лужна рівновага, це рівень артеріального тиску, це червоне кровотворення, це кислотно-лужна рівновага і так далі, і так далі. А можна оце узагальнююче охарактеризувати одним реченням. В організмі просто нема такого виду рівноваги, гомеостазу, який би нирки не регулювали. Ось чому організм так себе зле почуває, якщо даний орган не працює. В цьому аспекті треба сказати, що хвороби нирок не є якимись унікальними для Закарпаття. Вони однаково поширені у людській популяції за деякими буквально незначними винятками. Є деякі ендемічні хвороби нирок, які трапляються, до прикладу, на Балканах чи в японському регіоні. А так, зазвичай, вони однаково поширені по всьому світу загалом. Оця думка про рідкість патології нирок є хибною. Виявляється, що це надзвичайно поширений патологічний стан, і хронічну хворобу нирок має в середньому порядка 10-12% населення з незначними відмінностями в регіоні. Так, за даними європейського регіону, це від 12% в Іспанії до 17% в Польщі. Але загалом, за даними багатьох епідеміологічних досліджень, прийнято вважати, що хронічну хворобу нирок має 10-12% населення. Отже, назвати ці хвороби рідкими або такими, що трапляються рідко, це неправильно, тому що, як свідчать статистичні дані, це поширені хвороби. Хвороби нирок різноманітні, і увесь світ стикається з ситуацією. Є ті, котрі трапляються часто, не винятком тут і Закарпаття. На першому місці за частотою серед уражень нирок – це ураження нирок при гіпертонічній хворобі, так звана гіпертензивна нефропатія, ураження страждання нирок від впливу високого тиску. Нирка – орган-мішень. Я вже пригадував, що нирка регулює дві головні складові в рівні тиску, і тому при високому тиску можна знайти взаємозв'язок двоякий. Нирка
будь-яке захворювання, нейропатологія нирки може спричинити появу високого тиску артеріальної гіпертензії. І в той же час нирка може потерпіти від високого тиску, який наявний у хворого з інших якихось причин, а не зумовлений патологією нирок. Друга у всьому світі, і ми тут не виняток, за частотою нефропатія серед хронічних, це так звана діабетична нефропатія. Якщо вона друга по частоті, тому що поширеність цукрового діабету в десятки разів менша, аніж поширеність гіпертонічної хвороби, до прикладу, однак по тяжкості ураження, по швидкості і темпам прогресування до термінальної стадії, коли вже хворому потрібна замісна ниркова терапія, а тут набагато швидше, тому діабетична нефропатія, як правило, агресивніша і тяжча у своїх проявах, аніж гіпертензивна нефропатія. Далі нирки страждають від цілої низки спадкових захворювань. Це від цілої низки системних захворювань сполучної тканини чи системних інфекційних захворювань, до прикладу, як інфекційні ендокардити, віруси, інфікування вірусами гепатиту Б, С, тощо, там ВІЛ-інфекція останнім часом, не на такому другорядному місці. Правда, на щастя, Закарпаття тут є винятком. Далі це первинні хвороби нирок, так звані гломеруло, піело, нефрити. Дуже велике значення в поширеності в структурі патології нирок займає токсичне ураження нирок ліками. Із загальної маси медикаментів, які існують в природі, так, зазвичай десь порядка 75-80% метаболіти цих ліків виділяються із організму нирками. Звичайно, ліки – це яд. І тільки доза визначає їх вплив. Він буде лікувальний чи він буде згубний. Тому так званий тубулоінтерстиціальний нефрит як прояв медикаментозно-токсичної нирки – це досить таки поширена первинна нефропатія. Останнім часом велике значення стали набувати так звані рентген-контрастні нефропатії. З'явилися доступні нам останній час методики різних ангіографічних досліджень, комп'ютерної томографії, МРТ-досліджень з використанням контрастів, та й банальні методики рентгенологічні з контрастуванням використовуються широко. І от це ширше використання даних методик призвело до того, що з'явилася ще одна проблема – рентген-контрастна нефропатія. І доведено, що бодай у кожному п'ятому випадку бодай транзиторне порушення функції нирок при введенні контрасту має місце. А порядка у 10% розвивається контраст-індукована гостра ниркова недостатність, котра, можливо, і не розрішиться в подальшому. Далі ще трапляються інші рідкі захворювання нирок, які не настільки поширені і про яких загальні маси не знають, це знають вузькі фахівці, але рідко не означає ніколи. Знову ж таки, якщо є підозрена хвороба нирок за загальними ознаками ураження нирок, то вже далі вузькі спеціалісти здатні в тому розібратися. А які вікові характеристики захворювань нирок? Ми постійно чуємо, що там, наприклад, рак молодший, там ще якісь захворювання молодшої, тобто у дітей малесеньких їх виявляють. Чи захворювання нирок також мають таку тенденцію? Як у нас на Закарпатті? Знаєте, захворювання нирок зустрічається практично у всіх вікових категоріях. Але це залежить від самого захворювання. Яка це хвороба? У дитячому віці часто густо трапляються вроджені аномалії розвитку чи варіанти спадкових уражень нирок, спадкових нефритів, навіть спадкових нефротичних синдромів у різноманітних поєднаннях. У молодому та підлітковому віці це частіше імунопосередковані нефропатії, це цукровий діабет першого типу з діабетичною нефропатією. Уже в зрілому віці це гіпертензивна, названа вже мною, нефропатія. Це діабетична нефропатія при цукровому діабеті другого типу. Це оці медикаментозні нефропатії, тому що якраз ті хронічні захворювання, що супроводжуються тривалим болем і вимагають тривалого вживання знеболювальних препаратів, вони, як правило, частіше трапляються у дорослому, зрілому і похилому віці. І тоді, відповідно, і токсичні нефропатії від цих препаратів трапляються частіше. Отже,
Ну, і деякі захворювання нирок, там інфекції нирок і сечовидних шляхів. Отут спостерігається і вікова залежність, і залежність від статі. Це частіше дівчатка чи молоді жінки. У чоловіків інфекції нирок трапляються рідше через особливості анатомії. Тому, знаєте, практично в будь-якому періоді пам'ятати, що в організмі є орган, мовчазний орган нирка, необхідно. Я, до речі, якраз хотіла більше розпитати про медикаментозний вплив. Ви сказали, що є тенденції і нехороші тенденції. Нещодавно була в мене в студії лікар, з якою ми обговорювали питання, от, наприклад, наскільки є безпечними вакцинація проти грипу. Тобто, ми дійшли до того, що простіше зробити вакцинацію, і вона чинить меншу шкоду на організм, ніж потім кілограмами, як у нас зазвичай призначають, вживати пігулки. Ваша точка зору, от, не тільки на цей випадок грип, протигрипозна вакцина чи купа ліків, які шкодять у першу чергу ниркам. Варто намагатися все-таки якось виходити з будь-яких захворювань, якщо є можливість, з народною медициною, з, не знаю, нетрадиційною, чи все ж таки зважати на те, що, ну, щоб не розвинулися хвороби нирок, чи все-таки приймати лікування. Оте, яке нам назначають по 10 препаратів, по 20 препаратів, навіть при найменшому ГРВІ. Ну, отут знову ж таки таке різнобічне питання, і в одному напрямку відповісти на нього неможливо. Що стосується лікування при банальній застуді чи гострій респіраторній вірусній інфекції з застосуванням 10 препаратів, як ви кажете, і більше, звичайно, це абсолютно неправильна тактика. Тактика абсолютно неправильна, тому що зазвичай при застудах для перестраховки чи лікарі призначають, а часто густо населення самостійно вживає, не користуючися звертанням до лікарів, базуючися на якомусь власному досвіді чи послухавши сусідку. Рекламу. Або агресивну рекламу ліків, то населення призначає собі, до прикладу, антибактеріальні препарати, які абсолютно на віруси не впливають і жодного стосунку до лікування грипу чи респіраторних вірусних інфекцій не мають. Це препарати виключно для лікування ускладнень бактеріальних тих інфекцій, а зазвичай такі ускладнення бактеріальні розвиваються рідко. Отже, користі в плані здолання вірусних інфекцій від антибіотиків мало, в той же час токсичний вплив, згубний на організм свій, ті препарати проявити можуть. Це одна сторона питання. З іншого боку, такий безконтрольний прийом, безконтрольне вживання без потреби антибактеріальних препаратів в тотальному масштабі будує нам наступну проблему – антибіотикорезистентність. І потім ми можемо мати іншу сторону медалі, коли треба здолати вже дійсно інфекційний процес, а чутливість погана, тому що ми вживаємо антибіотики за потребою, без потреби, без контролю, без призначень, як хочемо. Що стосується методик народної, нетрадиційної медицини, захоплення травяними препаратами і так далі. Хочу вам сказати, що дуже хибна побутує думка серед населення, серед пересічних громадян, що трав'яні препарати не шкідливі. Знаєте, є препарати, особливо зі Сходу, модні, оці на китайських травах, тянши, то деякі із них, котрі містять певні метаболіти кислот, можуть бути надзвичайно токсичні, навіть отруйні, і спричиняти препарати, що містять, до прикладу, солі оротової кислоти, спричиняти навіть гостру ниркову недостатність, гостре відмовлення функції нирок, що вимагає реанімації і може закінчитися фатально, від травяного препарату. Отже, думка, що трав'яні препарати не шкідливі, це хибна думка. До речі, в одному із номерів такого великого міжнародного медичного видання «Index Medicus», що узагальнює інформацію з проведених медичних видань світу, був один номер практично присвячений терапії на основі трав, лікування травами, то всі препарати на основі трав були покласифіковані по 5 рубрикам від отруйні, заборонені до використання людьми, до нешкідливі.
особливо корисних не було. Я не хочу сказати 100%, що зовсім не корисні лікарські трави, це неправда, але вони так само користь можуть принести тільки у фахових руках. Це не може бути огульно, без розуміння суті справи. Чи можемо говорити, наскільки поширена смертність серед людей, які мають захворювання з нирками? Чи виокремити важко, тому що я розумію, у нас діабет спричиняє гіпертонія, а це навіть гіпертонія 60%, так, загалом людей мають проблеми із тиском. Чи можете нам щось навести якусь статистику в цьому сенсі? Ну, я можу навести статистику в цьому сенсі, але не хотів би так уже одразу починати з таких фатальних речей, одразу смертність. Я думаю, що метою нашої з вами розмови було би більше привернути увагу до тих початкових етапів, коли нефропатія виявлена своєчасно, і треба дуже небагато зусиль і коштів для того, аби дозволити хворому жити десятки років практично стільки, скільки йому передбачено проведінням, і не потребувати, не мати проблем із здоров'ям і не потребувати отих високовартісних методик замісної ниркової терапії. Отут, звичайно, я вважаю, що для пересічних громадян така розмова була би більш корисною. А що стосується смертності, то скажу. Первинна нефрологічна смертність, вона в області не є високою. Від хвороб нирок, ну, ми маємо порядка 10, 12, 15 випадків смертельних виходів щороку. А зазвичай нирка є органом, що визначає життєвий прогноз, так, як ви вже відмітили, при тих системних захворюваннях. І хочу зробити ще одну ремарочку. Звичайно, на Закарпатті, як і в Європі, як і у цілому світі, напевно, найчастішими причинами смерті і найпоширенішими захворюваннями серед людської популяції так звана велика група серцево-судинних захворювань. Так ось, існує тісний взаємозв'язок між наявністю тих серцево-судинних захворювань і їх прогнозом, і залученням в патологічний процес нирок. Поєднання оцих двох станів у найрізноманітніших поєднаннях, звичайно, негативні наслідки від серцево-судинних захворювань і їх ускладнень збільшує у рази. А на стадії ниркової недостатності, коли вже нефропатія задавнена, запущена із ознаками з такими ознаками, коли нирки вже не повністю справляються з своїми функціями, то тут залежно від стадії ниркової недостатності, навіть в десятки разів наявність фонової патології нирок збільшує частоту гострих серцево-судинних катастроф на фоні хронічних серцево-судинних захворювань. Тому про орган необхідно пам'ятати, станом його цікавитися, проблеми з ним виявляти, тому що навіть якщо не сама хвороба нирок спричинить негативні наслідки, то вона може допомогти іншим наявним у хворого захворюванням справити свій згубний вплив. Щороку на Закарпатті зростає кількість людей, які потребують гемодіалізу. Такі пацієнти фактично вимушені жити у лікарні. Як це відбувається, як їх лікують, бачили і наші журналісти. Дивимося. Цей апарат рятує життя десяткам закарпатців, серед яких і Марія Іванівна. 2 роки поспіль пенсіонерка 3 рази на тиждень їздить в обласну лікарню аж з Перечинського району. Після 3-годинного очищення крові, зізнається, у 60 почуватись після процедури добре – за щастя. Буває складно. Раз на раз не приходиться по-різному. Деколи тиск підвищується після процедури. Ну, у кожного різні причини. У мене по спадковості. Діабет, серцево-судинні захворювання, проблеми з нирками та обміном речовин, вроджені вади можуть привести людину сюди і змінити її життя назавжди. Вартість комплекту гемодіалізу за курсом $11
до 700 гривень. Помножте це на 3, вийде 2100 у тиждень. А у рік на кожного пацієнта треба витратити 109 тисяч. Сьогодні лікарня використовує ще минулорічні запаси. Ми забезпечені, то йде все за кошт обласного бюджету. У комплект входить дві голки, магістраль кровопровідна, сам діалізатор, фактично, який виконує функцію очищення крові, то так би мовити, фільтр, бікард, такий спеціальний содовий, такий, ну, содовий компонент і кислотний компонент, концентрат рідкий. Михайло Павлович пам'ятає, ще 15 років тому реєстрував у лікарні 800 гемодіалізів у рік. Нині їх проводиться 32 тисячі. Черги в коридорі що 4 години. Одні пацієнти змінюють інших. Часу на розмови зовсім нема у Лівії. Вона швиденько змінює комплект в апараті штучної нирки. За 8 років у відділенні знає, її пацієнти інколи надто вередливі. Гаяти не можна жодної хвилини. Заправляю фізрозчином, чекаємо пацієнта. Це буквально ще 5 хвилин роботи і потім підключаємо. І хоча багато медсестер не витримують тут і півроку, звільнюються. Вона ні разу не пошкодувала про обраний фах. Лишень з усмішкою згадує перший робочий день. Всі апарати шуміли, всі апарати світили, всі кнопки. Оце дуже складно було для мене. А потім я вже привикла. Треба вибирати медицину не так, як спеціальність, а так, як професія. Найбільше пацієнтів програмного гемодіалізу є в Ужгородському, Перечинському, Великоберезнянському районах. Лікуватись за бажанням можна у сателітних центрах, створених у Мукачеві, Тячеві, Хусті, Міжгір'ї та Рахові. І хоча поки користуються запасами, дуже чекають на кошти з державного бюджету. Адже не закупили нові. На комплектах для гемодіалізу минулого року підрахували, на сьогоднішньому курсі вже втратили 4 тисячі комплектів, які так необхідні закарпатцям. Василь Васильовичу, гемодіаліз, що це таке, хто його потребує і як багато пацієнтів у нас таких, які вимушені проходити це лікування? Гемодіаліз, або так зване лікування завдяки штучній нирці, це одна із методик так званого позаниркового очищення крові. Це коли оті, скажімо так, яди або токсини, як правило, ендогенні, котрі не виводяться нирками адекватно і своєчасно з організму, бо нирки вже не працюють, отруюють власний організм. В такому разі хворий 3 рази на тиждень підключається до апарату штучної нирки і апарат очищає його кров. Методика не унікальна, бо таких методик замісної ниркової терапії або методик позаниркового очищення крові є 3. Це гемодіаліз, названий вами, це перитонеальний діаліз і трансплантація нирки. Забігаючи наперед, скажу, що знову ж таки це методики лікування термінальної стадії, прикінцевої стадії. Назву і статистичні дані. Звичайно, за даними отих вже міжнародних епідеміологічних досліджень, на 1 мільйон населення щороку порядка від 80 до 200 нових пацієнтів в рік потребує діалізного лікування. Якщо діалізне лікування адекватне, даний контингент неминуче має тенденцію до накопичення і зростає. За даними нашої області, ми в останні роки відбираємо нових пацієнтів на діаліз. До речі, скажу, що завдяки функціонуванню обласної програми методики замісної ниркової терапії у нас досить на належному рівні. На належному рівні, як по кількісному забезпеченню, в нас практично нема відмов в діалізному лікуванні, в нас не отримує діалізне лікування в області тільки той пацієнт, котрий добровільно від нього відмовився, тому що, звичайно, на будь-яку медичну процедуру необхідна усвідомлена, інформована згода пацієнта. Без згоди пацієнта ніякий лікар, ніяких процедур з ним чинити не буде, запроваджувати не буде. Отже,
в останні роки ми спостерігаємо, що щороку у нас замісну ниркову терапію програмним гемодіалізом чи іншими методиками замісної ниркової терапії починає порядка від 44 до 60 пацієнтів. Ну і так само, по мірі плину часу, контингент має тенденцію до накопичення. І так, станом на кінець 2014 року, у нас на області 21 пацієнт отримав замісну ниркову терапію постійним амбулаторним перитонеальним діалізом. 22 пацієнти є на обліку з трансплантованими нирками. І 204 пацієнти пройшли лікування завдяки програмному гемодіалізу. Минулого року мені довелося побувати у вашому нефрологічному відділенні, обласній клінічній лікарні. Ну, чесно кажучи, трошки я так здивувалася. Підвальне приміщення, ну, чисто, ну, нічого не можу сказати. Але якось постійно чую, що потреба є у розширенні. А тут такі умови, ну, кажу, напівпідвальні. Чи плануєте якісь зміни в цьому контексті? Чи можливо їх перевести у цей новий хірургічний корпус? Чи відремонтувати капітально? Тому що однозначно, що є потреба в покращенні умов пацієнтів. Зрозуміло питання. Знаєте, ситуація така, що, звичайно, за площами, які би потрібні для адекватного функціонування такого потужного і великого відділення, от це відділення не відповідає практично ніяким нормам. В той же час інших площ поки що немає, а пацієнти потребують допомоги повсякчас, щоденно, і тому доводиться працювати в таких умовах. Ну, я гадаю, що так, звичайно, умови мають значення, але для пацієнта більше важливо отримати якісну допомогу своєчасно, аніж умови. Якщо би воно співпадало, і гарні умови, і своєчасна допомога, звичайно, ніхто би не був проти, повірте мені, працівники відділення, і я в першу чергу, були би тільки за. Однозначно, хірургічний корпус, він вже зайнятий. Це не так багато площ і приміщень, де би можна було все розмістити. Звичайно, через переселення до хірургічного корпусу ряду відділень у нас деякі площі звільнилися, і ми розглядаємо такий варіант розширення чисто по площам, можливості надання медичної спеціалізованої допомоги, в тому числі і нефрологічним хворим. Тому я думаю, що в найближчому майбутньому десь тут ситуація проясниться. Але поки що, ви розумієте, це не швидкий процес, і тому поки що працюємо в тих умовах, в яких маємо можливість працювати. В той же час, задля того, аби пацієнти наші були максимально адаптовані, соціально в тому числі, на Закарпатті завдяки обласній програмі не всі пацієнти отримують замісну ниркову терапію гемодіалізом в обласній лікарні. Ми ж маємо 6 філіалів в районах, де допомога спеціалізована, наближена до місць проживання пацієнтів. І тут можу похвалитися, що Закарпаття – це друга область в Україні за такою структурною організацією служби. Краще нас тільки Івано-Франківська область. Василю Васильовичу, ще дуже багато питань, які би я з вами хотіла б обговорити в контексті цієї проблеми, але, на жаль, уже наш час вичерпаний. Спасибі вам за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що побачите вас у нашій студії. Дякую вам. Хочу побажати нашим телеглядачам, аби вони пильно ставилися до свого здоров'я і берегли, в тому числі, і свої нирки. Дякую. Все добре. Патологія нирок, серед інших захворювань, є однією з найбільш поширених причин смерті і непрацездатності людей у більшості країн світу. Лікарі кажуть, уберегтися реально, якщо, бодай, трішечки слідкувати за власним здоров'ям. Тож, бережіться і дивіться нашу програму. Ми говоримо тільки про найактуальніше.